Шановні друзі, ми продовжуємо святкування, і я знову запрошую на нашу імпровізовану сцену міського голову Віталія Миколайовича Савенка. Напевно, найбільше хвилювався, найбільше турбувався разом з усіма організаторами сьогоднішнього свята саме Віталій Миколайович, адже у нього, як господаря міста, напевно, найбільше до сьогоднішнього свята було і клопоту, і хвилювань, і роботи, і підготовку. Ну, перш за все, Віталію Миколайовичу, я хочу подякувати від імені всіх миронівчан та гостей міста вам за сьогоднішнє обличчя нашого міста. Не дивлячись на те, що Миронівщині 399, місту 50, воно має з кожним роком все красивіше обличчя. Воно не таке, як у всіх містах. Воно індивідуальне, воно неповторне, воно гарне. І дай Боже, щоб з кожним роком наше місто ставало все кращим і кращим. І дай Боже, щоб у вас і вашої команди вистачило сил для праці, творчості і наснаги вам. Ну, а сьогодні ми разом із вами маємо чудову нагоду на ювілеї міста привітати тих, хто свого часу в різні роки був головою міським головою. Тож, я маю за честь запросити на пошанування Віктора Михайловича Матвєєва, Миколу Володимировича Макаренка, Михайла Григоровича Бондаренка, Олега Сидоровича Павловського. Зустрічаємо, друзі! Вельми шановні міські голови, гадаю, сьогодні, в святковий ювілейний день нашого красивого міста, вам є що сказати і які слова підібрати у зверненні до міста, до миронівчан і до гостей. Ну що, хто перший? Шановні, дорогі миронівчани, я приєднуюсь до тих вітань, які сьогодні прозвучали. Мені дуже приємно всіх вас бачити таких святкових, таких красивих на цій центральній нашій Мироновській площаді. Знаєте, за останні особливо роки, ну, можна 2-3 роки сказати, йдеш в центр Мироновки, йдеш взагалі по Мироновці і бачиш, яке покращення, яке місто наше набуває такого особливого, чудового, прекрасного вигляду. І це не може нас радувати. Я думаю, що це перші тільки кроки. І дійсно тут були такі побажання, що через рік, через 10, через скільки там років Мироновка буде одним з найкрасивіших міст нашої України. Я в це дуже щиро вірю. І вірю в те, що мої внуки, мої діти, всі ви будете тут щасливі в нашому чудовому місці. Тому я всім вам дуже щиро бажаю, всім і для нашої держави, перш за все, миру. Буде мир, ми будемо працювати, і в нас буде все здорово получатися. Я всім вам бажаю, щоб вас були кожного дня усміхнені, горять отам Західній Європі, чи там взагалі з тієї сторони на Заході. Там люди ходять і посміхаються більше, ніж похмурі. І ми, вроді би, як теж, не вроді би, а ми дійсно хочемо теж бути посміхненими. Це значить, що в нас, в наших сім'ях все здорово, все гарно складується. Я вам щиро бажаю, щоб у вас нічого ніяких не було негараздів, а тільки були одні приємності. І кожен день ви чекали, що кожен день приносить вас більше радості, благополуччя, достатку і щастя. Святом вас, шановні дорогі! Дякуємо, Вікторе Михайловичу. Ну що ж, далі Михайло Григорович, напевне ви?
Шановний Віталій Миколайович, шановні миродінчани, шановні гості, від себе особисто сердечно вітаю всіх вас із ювілеєм і святом міста. Етапи кожного населеного пункту є свої важливі етапи. І сьогоднішній етап також він важливий в розвитку міста. Ви всі бачите, як розвивається місто. Я, кожен, хто працював головою міської ради, розуміє відповідальність за працюючи на цій посаді. В свій час працюючи на посаді, і сьогодні тут багато людей присутніх, з якими довелось працювати, і я дуже вдячний за той період, який був, коли я був мером міста. Спасибі вам всім. А сьогодні, Віталій Миколайович, маючи таких людей, таку підтримку в місті, я бажаю, щоб ваші плани збувалися, що ви плануєте. Я знаю, що це не так-то просто, тому потрібно кошти, трудові ресурси, ліміти і так далі. Але все-таки надіюсь, що у вас все вийде так, як виходить завжди. Будь ласка, прийміть найщиріше повітання. І, шановні жителі міста, сердечно вітаю з цим святом і бажаю всім вам добра, щастя, міцного здоров'я, гараздів в родинах, з друзями. Хай щастить вам в житті. Дякую за увагу. Дякуємо Михайлу Григоровичу. Ну і, шановні миронівчани, гості міста, приймайте вітання від Олега Сидоровича. Будь ласка. Дорогі гості і жителі міста, від усієї душі вітаю вас з святом. Бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів і всього найкращого у вашому житті. Тут багато було сказано вже поперед мене, що зроблено багато. Так, да, дійсно, зроблено багато. Треба, щоб було зроблено ще більше. І в першу чергу це тут залежить від голови нашого, Віталія Миколаївича. Він, як кажуть, як маяк. Але все залежить і від нас, багато залежить. Якщо ми будемо допомагати цій людині і будемо не мішати йому робити, то наше місто буде дійсно гарним, красивим і щасливим. Від усієї душі вітаю вас, бажаю всього найкращого. Дякуємо, вельми шановні очільники міста. Ну а в свою чергу від організаторів свята за вашу працю, за вашу підтримку, за ваші щирі теплі слова вітання прийміть, будь ласка, з нагоди святкування 50-річного ювілею міста від нас всіх, від вдячних миронівчан, невеличкі сюрпризи імені, фото, сувеніри. Будь ласка. Шановні, оплесками проводжаємо наших вельмишановних очільників. А ми продовжуємо вручення подяк і продовжуємо шанувати, пошановувати, відзначати кращих миронівчан на ювілеї міста. За вагомий особистий вклад у економічний, соціальний і культурний розвиток міста Миронівки, самовіддану бездоганну працю, високий професіоналізм та з нагоди святкування Дня міста – нагородити працівників міських підприємств, приватних підприємців та жителів міста подякою та подарунком. Боговик Оксану Іванівну, бухгалтера комунального підприємства «Миронівка житло». Володимира Сергійовича, механіка комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Мельникова Юрія Олександровича, водія комунального підприємства «Миронівка Водоканал». Бабія Андрій
Сергія Миколайовича, головного енергетика Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко». Лужника Олександра Івановича, охоронника товариства з обмеженою відповідальністю «Омега Мінералз Україна». Рой Світлану Григорівну, головного бухгалтера філії імені Бузницького, товариства з обмеженою відповідальністю «Науково-виробнича фірма «Урожай». Ремеза Олега Миколайовича, апаратника оброблення зерна 5-го розряду приватного акціонерного товариства «Миронівське хлібоприймальне підприємство». Довгополова Миколу Васильовича, вантажника комбікормового цеху приватного акціонерного товариства «Миронівський завод» по виготовленню круп і комбікормів. Остапенка Анатолія Семеновича, електромеханіка Миронівського районного споживчого товариства. Бобровіцьку Олену Васильівну, майстра групи служби експлуатації систем газопостачання Кагарлицького відділення ПАК «Київоблгаз». Клименка Костянтина Валентиновича, головного інженера Миронівського районного підрозділу ПАК «Київобленерго». Козак Тамару Миколаївну, квиткового касира першої категорії залізничної станції «Миронівка». Куделю Віктора Григоровича, машиніста автогрейдера товариства з обмеженою відповідальністю «Дорожник». Бабенка Сергія Миколайовича, інженера-проєктувальника товариства з обмеженою відповідальністю «Арт Будпроект Інвест». Калайду Руслана Миколайовича, водія-експедитора Миронівського ринку. Світлану Вікторівну, фізичну особу підприємства, підприємця місто Миронівка. За мужність і відвагу, за захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди святкування Дня міста Миронівка нагородити подякою, медаллю за оборону рідної держави та подарунком Вербіцького Олександра Сергійовича, учасника бойових дій, який брав участь в антитерористичній операції. Оплески, оплески дружині, напевно. Євтушенка Сергія Михайловича, учасника бойових дій, який брав участь в антитерористичній операції. Пешкевича Олексія Антоновича, учасника бойових дій, який теж брав участь в антитерористичній операції. Учасника бойових дій, учасника АТО, дворника Сергія Валентиновича. Перепіноса Олександра Сергійовича, учасника АТО, учасника бойових дій. Миколу Івановича, учасника бойових дій, учасника АТО. Дятла Сергія Віталійовича, учасника бойових дій, учасника АТО. Юрійовича, учасника бойових дій, учасника АТО. Подякую.
подяку від військовослужбовців танкового батальйону 72-ї окремої механізованої бригади за надану допомогу та підтримку особового складу міський голова вручає Петченку Ігорю Васильовичу, голові громадської організації «Спілка воїнів-учаснику АТО Миронівського району». Доброго вечора, шановні миронівчани. Хочу вас привітати з Днем міста, побажати вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, подальшому розвитку нашої країни. Сьогодні хочу вручити подяку Савенку Віталію Миколайовичу, міському голові міста Миронівка, від громадської організації «Спілки воїнів-учасників АТО», висловити вам щиру вдячність за вагомий внесок в загальнодержавну справу, вашу доброту та самовідданість підтримці воїнів-захисників, яка надає нам сили та морального духу міцно стояти на захисті наших громадян та рідної держави. Ваш неоцінений вклад шанує кожен солдат. Бажаємо вам та вашому колективу міцного здоров'я, щастя і любові, миру, добра і злагоди, творчого натхнення і плідної праці на благо українського народу. Слава Україні! Старе прислів'я актуальне і сьогодні. Із одного металу лють медаль за бій і медаль за труд. Низький уклін усім учасникам бойових дій на сході країни за відвоювану можливість жити, радіти, працювати. Вічна пам'ять, наша вдячна вічна пам'ять тим, хто вже ніколи не прийде на наше святкове зібрання. На сцені інструментальний ансамбль викладачів Миронівської школи мистецтв. Еленс Мирослав Скорик, «Мелодія».
Дякуємо. Дякуємо нашим артистам за прекрасну мелодію, за проникливу, яка торкнулася чи не кожного серця, кожної людини, яка сьогодні присутня на святкуванні ювілейної дати Дня міста. Миронівко славна і багата, твій ювілей ми раді відзначати працею і піснею, подвигом і творчістю, і з людьми хорошими мовимо із гордістю. І ми продовжуємо пошануванням кращих миронівчан Віталія Миколайовичу. Я запрошую знову вас на нашу імпровізовану сцену. За багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста Миронівка, досягнення вагомих успіхів у професійній діяльності, активну громадську позицію та з нагоди 50-річчя отримання статусу міста Миронівка, почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації відзначено Гудзенка Миколу Івановича, завідуючого відділом редакції газети «Миронівський край». Сабадина Володимира Володимировича, директора комунального підприємства Миронівської районної ради телерадіостудія «Миронівка». Відповідно до указу президента України від 17 лютого 2016 року номер 56 за здійснення волонтерської діяльності, перебуваючи безпосередньо в районі проведення антитерористичної операції у період її проведення, вручити відзнаку президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції волонтерам. Степаненку Володимиру Петровичу, Святуну В'ячеславу Олеговичу, Череднику Сергію Анатолійовичу, за вагомий особистий вклад у розвиток місцевого самоврядування в Україні, активну громадську діяльність та з нагоди святкування Дня міста Миронівка нагородити подякою Марченко Наталію Михайлівну, виконуючу обов'язки сільського голови села Центральна Миронівського району Київської області. Чалого Дмитра Миколайовича, сільського голову села Пустовіти Миронівського району Київської області. Логвиненка Миколу Васильовича, сільського голову села Яхни Миронівського району Київської області. За вагомий особистий вклад у економічний, соціальний і культурний розвиток міста Миронівки, самовіддану бездоганну працю, високий професіоналізм та з нагоди святкування Дня міста нагородити працівників міських організацій і установ та жителів міста подякою. Майсуса Ігоря Петровича, начальника управління соціального захисту населення Миронівської районної державної адміністрації. Володимирівно, мені дуже приємно, це я. Халету Інну Вікторівну, вчителя початкових класів комунального закладу Миронівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Миронівської районної ради Київської області. Шваненко Діну Володимирівну, інструктора з фізичної культури, вихователя дошкільного навчального закладу «Сонечко». Дігтяр Людмилу Вікторівну, вихователя дошкільного навчального закладу «Світлячок».
Руслану Миронівну, помічника вихователя дошкільного навчального закладу «Цукринка». Чернікову Лідію Вікторівну, помічника вихователя Миронівського центру розвитку дитини «Зернятко». Андріуцу Ірину Володимирівну, концертмейстера Миронівської школи мистецтв. Гусаченка Олександра Прокоповича, акомпаніатора зразкового ансамблю танцю «Джерельце» комунального закладу Миронівської районної ради Київської області, Миронівський районний центр дитячої та юнацької творчості. Ригу Вадиму Вікторовича, тренера-викладача з греко-римської боротьби комунального закладу Миронівської дитячої юнацької спортивної школи. Наталію Юр'ївну, викладача по класу скрипки Миронівської школи мистецтв. Заваренко Валентину Петрівну, економіста комунального некомерційного підприємства Миронівської районної ради «Миронівська центральна районна лікарня». Павленко Катерину Панасівну, сестру-господиню поліклінічного відділення комунального закладу Київської обласної ради «Обласна лікарня відновного лікування». Хоменко Любов Іванівну, лікаря загальної практики сімейної медицини міста Миронівка. Нікітюк Ніну Іванівну, фармацевтка аптеки ФОП «Дяченко». Кисіль Надію Іванівну, громадську активістку, голову міського клубу «Ветеран». Голову ревізійної комісії районної ради ветеранів, голову комісії інвалідів Чорнобиля. Бондаренка Максима Володимировича, жителя міста Миронівки, скульптора та громадського діяча. За сумлінне виконання службових обов'язків, високі професійні якості, забезпечення громадської безпеки та з нагоди святкування Дня міста Миронівка, а також з нагоди Дня працівника цивільного захисту, нагородити подякою та відзнакою за заслуги Бойка Максима Юрійовича, старшину служби цивільного захисту, водія 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Миронівка. Оніщенка Миколу Васильовича, прапорщика служби цивільного захисту, водія 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Миронівка. За сумлінне виконання службових обов'язків, високі професійні якості, забезпечення громадської безпеки та з нагоди святкування Дня міста нагородити подякою та відзнакою за службу державі Житкевича Андрія Вікторовича, капітана поліції, начальника сектору моніторингу Миронівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. Шиченка Олександра Олексійовича, капітана поліції, старшого уповноваженого сектору кримінальної поліції Миронівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. За вагомий особистий вклад у розвиток спорту в місті Миронівка, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди святкування Дня міста нагородити подякою Морозенка Максима Леонідовича, тренера вищої категорії Миронівського спортивно-молодіжного клубу з джиу-джитсу та панкратіону «Арена».
та нагородити його вихованців, переможців чемпіонату світу з греплінгу, який відбувся у вересні 2018 року в Казахстані, в місті Астані. Гуляєва Олександра, Голінко Анастасію, Святуна Іллю, Соруську Наталію. До нагороди хоче присоєднитися до нас голова профспілкового комітету АПК агропромислового комплексу і вручити нагороди. Доброго дня, шановні жителі, гості міста Миронівка. Хочу привітати вас із таким прекрасним святом. І в цей день, ви всі знаєте, багато вже в нас інформації прийшло, що наші ці прекрасні дітки привезли золоті нагороди. І мені дуже приємно, що цих діток батьки працюють і входять до нашої структурної ланки профспілки, члени є профспілки району. І хочу нагородити цих дітей. Нагороджується Святун Ілля, вихованець Миронівського спортивно-молодіжного клубу джиу-джинсу. За високі спортивні досягнення у змаганнях міжнародного рівня, популяризації фізичної культури та спорту в районі та з нагоди Дня міста. Нагороджується Гуляєв Олександр. Нагороджується Голінко Анастасія. Нагороджується Соруська Наталія. Дякуємо нашим чемпіонам, тренеру, так тримати. До 50-річчя присвоєння Миронівці статусу міста міська рада оголошувала конкурс. До 50-річчя міста 50 цікавих фактів. Приємно, що чимало миронівчан відгукнулися. За умовами конкурсу на святі ми вітаємо переможців. Тож, прийняти святкові подарунки за кращі історії просимо. Булавку Людмилу за розповідь про споживчу кооперацію 70-80-х років минулого століття. Володимира Рубця за цікаві історичні факти заснування та розвитку села Миронівка часів 17-18 століття. Галину Щербак, миронівчанку, депутата Миронівської міської ради за роботу «Краса врятує світ», присвячено саме 50-й річниці історії міста. З художніми нарисами, віршами. Роботи переможців прислані на конкурс у повному обсязі, шановні друзі, ви зможете прочитати на сайті Миронівської міської ради. І нехай у кожному в цьому місті буде своя красива і щаслива історія.